на 777 пригоди всім. 16:20 на годиннику. Це означає, що цю годину ми проводимо разом з вами. Мене звати Катерина Соляр. 813-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. День вишиванки, я вам нагадую. Ну і, власне, цю годину я пропоную розпочати з того, що Путін поїхав до Китаю. Ну, чи ти полетів? Яка різниця, власне? Путін в Китаї. Давайте так її назвемо, цю саму тему, і цю годину нашого ефіру. Поїхав він туди, я нагадаю, з цілою делегацією. Повіз на оглядини, значить, і нового міністра оборони. І старого міністра оборони повіз, правда, але й нового повіз. Ну, по-перше, давайте так, з важливого, те, що я не могла пропустити. Обговорили те, що китайський Новий рік пройшов чудово на Росії. И ледовое шоу, музейные выставки, кинопоказы и многое другое. Хочу обратить внимание, что в феврале в Москве при поддержке мэрии города впервые был официально отпразднован Новый год по китайскому календарю. Должен сказать, что его красочные мероприятия прошли с большим размахом и понравились сотням тысяч горожан. Крепнут и двусторонние связи в области образования. В Китае и в России, соответственно, обучаются тысячи, десятки тысяч российских и китайских граждан. Цікаво, скільки китайських граждан знають російську мову і скільки російських граждан знають китайську мову вже тепер. Незрозуміло, але тим не менше. Окей, китайський Новий рік пройшов в Росії хорошо. Молодці, вітаємо вас цим. По-друге, згадав Путін ще й про те, що в Китаї люблять слухати російську попсу. Не раз слышал, как наши китайские друзья вдохновенно поют эти известные популярные мелодии не только у нас в стране, но и в Китае. Не знаю, чи співають вони шамана і я русский, але тим не менше. По-третє, сказав щось типу наступного разу давайте ви к нам на Калиму. Должно состояться в Москве, у нас, мы вас ждем в России. Уверен, что они послужат дальнейшему последовательному углублению российско-китайских связей. Благодарю за внимание. Чомусь, правда, на території Росії в телеграм-каналах російських пишуть про те, що, ну, нібито таким чином Путін сказав, що наступні перемовини з Китаєм пройдуть в Росії, а я кажу, що ні. Скоріше за все, Путін сказав, що ну давайте вже, можливо, ви до нас наступного разу приїжджайте, будемо раді вас бачити. Ну, десь приблизно так виглядав весь його спіч, який він сьогодні докладав Сі Цзіньпіну. Ну, якщо вам здається, що Путін зараз в своєму цьому амплуа дуже схожий на Лукашенка, то вам не здається. Він дійсно дуже на нього схожий, приїхав до хазяїна з папірцями відзвітувати, як він керує великою страною. Ну, як то в нього виходить, судити поки рано, але тим не менше. Ну, і пишуть ще і про те, що Росія, значить, вітає готовність Китаю допомогти в політичному врегулюванні кризи в Україні. Сторони, значить, виступають проти затягування конфлікту в Україні і його переходу в неконтрольовану фазу, наголошують при цьому на важливості діалогу як оптимальної форми врегулювання кризи в Україні. Бла-бла-бла-бла-бла. Що означає рівним рахунком нічого. Відеодоказів про те, що Китай виступає за мирне врегулювання. Ну, я не бачила, якщо чесно, виключно слова і виключно в російських телеграм-каналах. Тому я би не читала і не слухала їх, але щоб розуміти, чого саме від Китаю хочуть в Росії, я от почитала і зрозуміла. Дивіться, нібито те, що говорив Путін, не стосувалося мирних перемовин. Але по факту, як не крути, йдеться саме про перемовини. Бо вітають прагнення Китаю врегулювати конфлікт. За старою методичкою, правда, забувають, що це не конфлікт, а СВО, яке Путін розпочав самостійно 24 лютого, я нагадаю. Але тим не менше. Що стосується Китаю, можу сказати, що Китай і Росія наполягають на політичному вирішенні війни в Україні, каже Сі Цзіньпін. Ну, на чому наполягають в Китаї, це, звісно, особиста драма Китаю.
Лідер КНР Сі Цзіньпін під час прес-конференції з вот этим вот, який традиційно вилазить з бункера, сказали, що Китай і РФ виступають за політичне врегулювання війни в Україні, яку розпочала Росія під керівництвом Путіна, і лідери країн підписали спільну декларацію, провели прес-конференцію, де говорилося про поглиблення зв'язків Китаю і РФ і співпрацю у сфері торгівлі на основі зовнішньополітичних, значить, питань. Не знаю, чому, знову ж таки, в Китаї називають війну кризою, враховуючи те, що, я ще раз кажу, 24 лютого Путін сам її оголосив, цю саму кризу, і прийшов на територію України зі своїми військами і зброєю. Але не можу сказати, що якісь конкретику видно в цих заявах, або, ну, стандартна практика, підписали декларацію, домовилися більше домовлятися і співпрацювати, домовилися підтримувати один одного. Мені не подобається, звісно, співпраця у сфері торгівлі. Я нагадаю, що з Китаєм теж була така строга розмова, зокрема, Сполучених Штатів, і було певні рішення про те, що не будуть продавати товари подвійного призначення, щоб з них могли виготовляти далі ракети, зброю і бити з неї по території України. Тому що так, я нагадаю, дуже важко політично домовлятися і ставити стіл на полі бою дуже незручно, коли зі сторони Росії постійно летять ракети. Ну, а поки вони там, значить, домовляються, давайте я ще раз вам розкажу, з ким Путін поїхав. Тому що він же ж повіз туди нового міністра оборони на оглядини, показувати, Білоусова. Пам'ятаєте, він такий в синім галстучці постійно у них там ходить. Так от, з хорошого, що можу сказати? Що поки йде ротація кадрів в Міністерстві оборони, ну, поки Шойгу забирає свої цацькі пасочки, а Білоусов ще не зайшов в цей кабінет, ніхто в Міністерстві оборони не працює. Не працює, тому що вони по факту чекають, чий стілець хитнеться наступним. Бо вони ж розуміють, що, по-перше, прийшов новий міністр. Ну, або призначили нового міністра. По-друге, його призначили, щоб провести аудит. А значить, він точно знайде нецільове використання грошей, які мають йти на війну, а не в кишені заступників міністрів і так далі, і так далі. Має знайти. І чомусь Путін впевнений в тому, що знайде. Я би в тому так не була впевнена. Ну, дивіться, тому що ніхто по справах Білоусова не знає. Ніхто не знає, як Білоусов працює. Всі знають про те, що він аналітик. Всі знають про те, що його відомство нібито показувало непогані результати, поки він був при посаді там економіста, да, був міністром економіки. Але як працює сам Білоусов, ніхто не знає. Говорять про те, що той самий Білоусов, я от спеціально цю цитату для вас знайшла, ставши в 2012 році міністром економічного розвитку, Білоусов обіцяв поліпшити підприємницький клімат, оптимізувати управління держмайном, попрацювати над публічними функціями міністерства, успіх за всіма напрямами виявився відносним. Ну, тобто, можна сказати, що відносно аналітику він зробить. І скаже, в Міністерстві оборони крадуть 30% або 50% бюджету, який виділяють. А можливо, і не скаже. Хто його знає? При цьому сам Білоусов, нагадаю вам, замінив на посту Шойгу, який був міністром 8 довгих років. 8 довгих років Шойгу сидів і грів свій стілець. Аж тут раптом Путін каже йому: «Please stand up» і отуди на місце Патрушева. Який свій стілець грів, я нагадаю, 16 років. Знаєте, мені це все дуже нагадує повернення в часи СРСР. Або ж, як кажуть західні аналітики, це все дуже нагадує спроби перебудувати країну. Когда я начал в прошлом году говорить, что в России начинается перестройка минус, народ этому термину удивлялся, теперь, я думаю, будет меньше удивляться. Идет как раз перестройка минус, а откат за 85-й год в прошлое к Советскому Союзу. Но Советский Союз имел очень мощное как раз военное производство, построенное руками маршала Устинова. Но в итоге это производство выкачало, высосало
удалила все живительные соки из организма Советского Союза, создала перекос, безумную оборонку при слабом гражданском секторе, пустые магазины, постоянный дефицит, усталость людей от жизни таким образом. И, в общем, это привело к тому, что, в конце концов, народ легко отказался от СССР и не встал на его защиту, потому что защищать было с точки зрения обычного человека, в общем, нечего. Вот Россия сейчас пошла по этому пути. І ви знаєте, цей самий шлях Росії, ми, напевно, збивати її з цього шляху точно не будемо. Путін хотів створити СРСР 2.0. Він до цього прагне, він до цього йде, і, здається, перебудова розпочалася. Перебудова розпочалася з кількох причин. Дивіться, по-перше, знову ж таки, я вам нагадаю, що Шойгу на своєму місці був 8 років. Шойгу з Путіним катався по тайге, він катався з ним, знаєте, в гарячу ізбу, і на конях, і, не знаю, там, в якихось ополонках. Де він, де був Путін, там був Шойгу. Це такий свій чоловік. Біля Путіна. Його навіть можна було вважати, певно, другом Путіна, тому що вони дуже часто відпочивали разом. А тепер Путін каже, підіймайся і йди. Це означає, що Путін таким чином хоче позбутися від своїх друзів в найближчому вже оточенні. Свого часу він таким чином позбувся, власне, Пригожина, знищивши його. Тепер він позбувається... вже Шойгу, відсаджуючи його трохи далі від себе. Він його ще не знищив, він його ще не замовив, можливо, але він його відсадив трохи далі. Патрушев, я теж нагадаю вам, який сидів 16 років на тому самому посту і місці, здавалося би, нічого такого поганого Путіну не зробив. Але і його Путін вирішив трошечки від себе відсадити – трошечки подалі. І тут це вказано те, що це помста. Помста Патрушеву. Пам'ятаєте, як перед 24 лютого 22-го року Путін збирав от цих всіх персонажей у себе і змушував на камеру підтверджувати те, що вони не проти війни в Україні, не проти йти далі СВО. Вірніше, що це було? Антитерористична операція. Вони не проти йти далі. Тобто вони хочуть просуватися. І таким чином він тоді брав, отак от мокав свій пальчик в кров, і цей пальчик ставив на лоба кожному, хто тоді виступав. І там був Патрушев. І Патрушев був нібито одним з тих, хто був проти йти війною в Україну і казав, давайте поговоримо зі Сполученими Штатами. В цей самий момент... Вам могло здатися, що Путін на це не відреагував, або не дослухався, або не звернув на це уваги, а ні. Путін дістав свій розстрільний блокнотик, як у Сталіна, відкрив його і записав туди прізвище Патрушева. І, власне, от з цими самими блокнотиками тепер Путін і веде свою політику, викреслюючи з того блокнотика всіх, хто його підвів. А те, що Путін бачить себе в ролі Сталіна, про це говорять вже не один, не два, не три експерти. Про це говорять всі. По-перше, Путін почав проводити, знову ж таки, совіщання вночі. І мені здається, що це якнайкраще говорить про те, що він бачить себе от прямо Сталіном 2.0. Пам'ятаєте ці історії, коли всі йшли, дивилися, якщо віконечко світиться, значить Сталін працює. Ну, власне, от у Путіна така сама історія. Він буквально, от Скабєєва тішилась, показувала, як вони зустрічаються, Кабмін новий, новообраний, і Путін вночі, посеред ночі, для того, щоб обговорити дуже важливі питання. Що змінилося на території Росії, щоб обговорювати це вночі? Та нічого. Той самий президент, той самий необраний народом, ті самі персонажі на своїх же місцях, ну, можливо, їх поперенназивали іншими і поміняли місцями ці ліжка. Але по факту нічого не змінилося. І от тепер все абсолютно точно вказує на те, що Путін бачить себе майбутнім Сталіном, а Росію він бачить майбутньою СРСР. Щоправда, він забуває один важливий момент. Як закінчила СРСР свій шлях в цьому світі? І знову ж таки, якщо повертатися до слів цього самого економіста з Deutsche Welle, я процитую вам, в Росії почалася перебудова мінус.
країна відкочується не лише в 91-й, не лише в 90-й, а в 1985-й. До того самого моменту, коли СРСР мав своє якесь потужне військове виробництво. І знову таки згадуємо, що Путін назначає міністром оборони людину з відсутністю в неї якоїсь військової підготовки. Він економіст, він людина з народу, так би мовити, яка має провести аналітику, знайти зайві гроші, які використовувалися не цільовим призначенням, і запустити їх знову в військову машину. Те, що це економіст, і те, що він мав би займатися економікою, а тепер очолює Міністерство оборони, говорить про те, що якщо раніше кожний третій рубель йшов на війну, то тепер буде кожен перший і наступний рубель йти на війну. А можливо, третій буде передаватися тепер народу Росії, але і це не точно. Ну, щоб вони мали трішечки хліба, а зрелищ Путін їм точно організує. Ну і, власне, порожні магазини, постійний дефіцит, втома людей від такого життя, призвели до того, що в СРСР зрозуміли, що захищати їм немає чого. І скучать за цим всім вони не будуть. Не те, щоб в мене була, знаєте, велика надія на те, що до тих, хто зараз живе на території Росії, дійде, що там немає чого захищати, але, знову ж таки, проводячи паралелі, ми можемо вже подивитися, як розвивається історія, як вона буде розвиватися в майбутньому. Не знаю, чи був в захваті Сі Цзіньпін від нового міністра оборони, як він сприйняв це нове призначення, чи сподобалося йому. Але можу сказати, що Путін сказав, що поінформує Сі про ситуацію на полі бою. Ну, здавалося б, де Путіна, де поле бою, але тим не менше він його поінформує. Ви ж не думаєте, що полем бою або ж військовими керує міністр оборони? Ні, це робить, власне, Путін, тому він точно знає, що там відбувається. Ну, або принаймні те, що йому розказують з довірених джерел, або з тих папірців, які йому підсовують. Заява Сі з'явилася на тлі стурбованості Заходу тим, що Китай зміцнює російську економіку і постачає компоненти озброєнь для конфлікту в Україні, для війни в Україні. І Путін у четвер, я нагадаю, заявив, що закрите військово-політичне партнерство в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні є шкідливим. Торгівля між Китаєм і РФ натомість процвітає. Китай став основним експортером на ринку для поставок енергоносіїв, які підтримують казну Кремля. Подивимося, як будуть розвиватися ці стосунки, і подивимося, що нового ми побачимо в взаємовідносинах між Сі Цзіньпіном і Путіним, тому що це не перший путінський візит, це не перші заяви Сі Цзіньпіна. Перед цим, я нагадаю, в нього було європейське турне, хоч і проросійсько налаштованими країнами або ж тими, хто намагаються тримати нейтралітет. Я нагадаю, що Сі Цзіньпін був в Сербії і був в Угорщині з візитом. Він також був і у Франції, але я не можу назвати Еммануеля Макрона невизначившимся в війні Росії проти України. Еммануель Макрон чітко свою позицію висловлює і навіть каже Україні, що готовий направити війська до України, навіть говорить про те, що якщо Україна звернеться з таким проханням, він його обов'язково розгляне і точно не відкидає. Але, можливо, всі хотів спитати в Еммануеля Макрона, про що він говорив з Путіним по телефону, тому що всі ті розмови так і залишилися загадками. Ну і про те, чи телефонує він йому ще впродовж останніх кількох років. Давайте тепер долучимо до нашого ефіру Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, з нами на зв'язку. Пане Кирило, я вас вітаю. Вітаю, радий бачити. Навзаєм. Пане Кирило, я тут розпочала першу годину з того, що сказала, що червоне – то любов, чорне – то журба, а зелений піксель – то, і кожен в себе в думках продовжив цю фразу. Я скажу, що то смерть клятим ворогам. Тому я вітаю вас з Днем вишиванки і дякую за зелений піксель.
Дякую, я вас теж вітаю. Піксель – це розлючена вишиванка. Це дуже розлючена вишиванка, і краще би вони нас не злили. Але тим не менше, пане Кирило, давайте про ситуацію в Україні і про те, що собі планують далі наші кляті вороги, особливо, знову ж таки, враховуючи, що і президент відвідав Харківщину з візитом і провів там ставку, і, зокрема, про те, що він сказав, що... Ну, неправильно буде звинувачувати виключно Штати в тому, що зараз ми маємо таку ситуацію в Україні, на Харківщині, зокрема. А треба звинувачувати ще й весь світ, який свого часу просто спостерігав за тим, як Україна намагається боротися з окупантом. На вашу думку, все ж таки, кого в цій ситуації більше треба винити? В першу чергу окупанта, звісно, який розпочав Третю світову війну фактично у 21-му сторіччі, коли всі намагались якось щось будувати, Росія розпочала війну. Вони не можуть нормально будувати, не можуть довести до ладу своє власне життя, збудувати, вибачте, нормальні туалети в домах, придбати стиральну машинку, а намагаються це вкрасти у сусідів, або щоб сусіди жили гірше за них. Це їх така історична місія руського міра. Ось тому так, але те, що допомоги не вистачало, те, що в нас не вистачало снарядів, мін та іншої зброї, ракет, систем ПРО, так, союзники трохи нас підводять, скажімо так. Бо зараз, наприклад, на Часів'ярі тривають бої, ми їх не пускаємо в місто. Зараз згадували з хлопцями майже, як ми сюди їхали наприкінці березня, на початку квітня, бригада переміщувалась сюди, з Куп'янська, і нам казали: хлопці, ви головне, зайдіть в часик, зробіть селфі, бо можете не встигнути, бо часик тиждень, максимум два, і він все, він буде втрачений, його буде. І ось і тиждень минув, і два, і місяць, і 9 травня, до якого Путін ставив дедлайн своїм. Але 16 травня ми тримаємо місто. На жаль, ворог проривається досить близько до наших позицій вже. І саме про це ми згадуємо союзників. Бо якщо б у нас було більше мінометників, більше снарядів у арти, ворог не підходив би вплотну. Його б знищували ще на підходах. Зараз в умовах такої нестачі снарядів, так, знищують їх багато. Більша частина, звісно, залишається на полі перед позиціями, але дехто доходить, починаються стрілкові вже зіткнення, дуже плотні, дуже важкі. Але, ну що ж, ми чекаємо на допомогу, щоб наша арта могла їх тримати подалі, знищувати їх склади, знищувати їх позиції. Бо зараз всі ці завдання, вони висять на наших екіпажах дронів. Воюємо дронами, дрони знищують і позиції, випалюють і бліндажі, і по особовому складу б'ють, скидують гранати, скидують бомбочки, знищують їх техніку ворожу. Це виявилось дуже потужна зброя, але без арти, без достатньої кількості БК важко. Пане Кирило, ви про це говорите, і я багато читала інформації про те, що дійсно окупантам ставляться задача, або ж вони намагаються зайти на українські позиції і зробити селфі для того, щоб там зі своїм триколором, для того, щоб там відзвітувати про зайняті позиції. Зокрема, там на Запорізькому напрямку вже наші хлопці сказали про те, що, слухайте, ну, взяли в полон одного з них і сказав, що така інформація буде запущена через кілька днів. Відповідно, в російському просторі почала ця інформація нестися про те, що там взяли роботини і так далі. Зараз Часів'яр, бачимо на Харківщині подібні ситуації. Це що за війна селфі? Це що за постановка задач? Тобто спочатку ви хотіли взяти Київ за 3 дні, потім на 5-й день ви хотіли і збиралися йти в Європу, а тепер ви говорите про те, що давайте зробимо селфі. Це виключно для внутрішньої аудиторії? І для внутрішньої, і так, щоб деморалізувати нас, це теж важливо, бо, наприклад, ми учора виїжджали, працювали, повернулися, ми сидимо ось під часиком, сидимо у бліндажі, п'ємо каву, хлопці, хтось курить, хтось щось там робить, я заліз у телефон, є Starlink, дивлюся новини, говорю: хлопці, ми не погані новини для вас, нас оточили, хто, що, говорю, то ось пишуть російські воєнкори, що Часів'яр в оперативному оточенні, як ми не помітили цього. Це теж, ну, деморалізувати особовий склад, деморалізувати людей у тилу, що ми втрачаємо, що вони вже тут, що вам все вруть, насправді Росія наступає, здавайтеся. І це теж меседж західної аудиторії, що щоб там люди, ну, там же ж не так дуже цікавляться подробицях, кілометри, позиції, маленькі міста. Але скласти загальне таке враження, що Росія постійно наступає, ми відступаємо, і що не треба Україні допомагати, треба усаджувати Київ
який не скорений за стіл перемовин, і тиснути на Київ, щоб він погоджувався на мир на російських умовах, бо Росія, ви бачите, постійно наступає. Заради цього ці селфі, заради цього ця імітація всього, заради цього вони докладають, ну, поспішають розповісти про свої перемоги, яких немає і, дасть Бог, не буде. В мене, звісно, язик не повернеться сказати, що Вовчанськ – це там спеціально була задумана історія Росії для того, щоб відволікти нашу увагу від часового яру, тому що ми бачимо, що відбувається в Вовчанську, ми бачимо, як прилітає по Харківщині щодня. Але, знову ж таки, наші військові говорять про те, що та, ви зараз зосередили максимальну увагу на Харківщині, на Вовчанську, але повірте, в часовому яру все так само важко. Так. Я сподіваюся, що так. Ну, інформація. Ви ж журналіст, ви розумієте, як це працює. Зараз багато мені телефонують, кажуть, ну розповідай, що на Харківщині. Я вже трохи нервуюся, кажу, я розумію, вмикаємо кожного військового, нехай розповідає про Харківщину. Я дуже погано знаю, що на Харківщині, я знаю, що тут. Але з побратимами списуємося, зв'язуємося. Там бої йдуть, і групи заходять в місто, йде бої за саме місто. І там нема такого, що такий широкий загальний наступ, широка загальна оборона. Прориваються невеличкі групи, намагаються закріпитися. Тоді, якщо вдається, туди переходять резерви, і вони просуваються далі. Так само оборонці наші намагаються ці очаги подавити, вичистити, зачистити, відкинути їх назад або знищити. Тому в Вовчанську ситуація змінюється, ну, якщо не кожної хвилини, то кожної години, це точно. Тому щось оперативно казати про ситуацію в Вовчанську може тільки той, хто бачить його скрізь. Бо на одній позиції одне, на іншій інше. І ситуація, кажу, постійно змінюється. Мені здається, що ворог, окрім інформаційної складової, яку він намагається витиснути максимум, та створення плацдарму для того, щоб бити по Харківщині, по Харкову по самому, та загрожувати логістиці, чи він намагався туди відтягнути багато наших резервів, наприклад, з Куп'янська, щоб там поперти, з Часів'яра, з Покровського напрямку, щоб ми всі кинулись туди, а тут вони мали змогу наступати. Ну, такого нема, там перекрили за рахунок, мені здається, резервних бригад. Бо ті, хто бригади, які туди зійшли, і мої знайомі, там побратими, вони не були тут, вони були у резерві на ротації, на докомплектації, тобто за рахунок якихось інших резервів погасили, з нас нікого не знімали звідси. У нас тут нема кого знімати. Всі дуже-дуже зайняті тим, щоб тримати фронт. Часик, це теж важливо. До речі, знову ж таки, за словами аналітиків Інституту вивчення війни, говорять, що із сторони ворога також підійшли нові резерви, нові сформовані підрозділи, і ну, вони їх не знімали з інших позицій, а вони підігнали нових. Що стосується часового яру, можна сказати, що вони такі самі нові резерви підганяють, чи теж тримають тими резервами або тими силами, які в них були до цього? І по Харківщині, і по Куп'янському напрямку, і по Часів'ярському напрямку вони працюють тут. Група працює, декілька підрозділів, і в них є резерви. Вони тут були постійно. Ми їх знали, ми про них знали. Нових сюди не перекидали і нікого звідси не знімали. Бо зараз ворог теж, я бачу, що в них, ну, таких вільних якихось резервів нема. Вони не можуть кинути на Харківщину зараз. Вони б з радістю посилили наступ на Харківщині, але нема бойових підрозділів. Мобілізованих відразу кидати – це принципово не вирішує ситуацію. Всі прориви, які вдавалися їм тут, успіхи бойові, все, що їм вдавалося під Харковом, на тому ж Вовчанську, все це робили вже бойові підрозділи з досвідом. Це десантура, це спецура армійська. Це не таки, не звичайна піхота. Звичайна піхота захльобується. Ось тому таких резервів в них немає. Зняти їх звідси вони не можуть, бо вони тут тиснуть, почнемо тиснути ми. І це не так швидко перекинути людей, перекинути техніку. Вони можуть посилити Харківщину, там свою групіровку, за рахунок або Сумщини, тих резервів, що є там, або за рахунок Куп'янська. Все. Від нас вже далеко. Ну, ще під питанням Ліман, але там точаться такі бої, що вони це ж звідти нікого не знімуть. Зараз, мені здається, ворог працює на максимумі можливості, як і ми. І таких резервів свіжих, боєздатних, в них немає на цей час.
Там, до речі, бачила нову інформацію, до нового міністра оборони звернулися російські воєнкори і попросили його першочергово звернути увагу на ротацію. Кажуть, 300 тисяч військ від першого дня повномасштабного вторгнення знаходяться на війні в Україні, їх треба поміняти, каже, зверніть, будь ласка, на це увагу і поверніть додому на ротацію 300 тисяч військових. Я бачу, вам ця інформація дуже подобається. Я не знаю, де міністр візьме їх, але тим не менше, от кажуть, поверніть. Тому, можливо, скоро бачите. Нехай російські воєнкори звертаються до нас, ми швидше повернемо на ротацію, додому. Може, не всіх, може, частково, може, частинами, але повернемо набагато більше, ніж 300 тисяч. Хай звертаються до нас. Ну, то не зовсім правда до міністра оборони питання, тому що все ж таки, напевно, до Генштаба треба було і до інших служб звертатися. Але, тим не менше, як ви зараз оцінюєте цю ситуацію з новопризначеним міністром Білоусовим? Тому що, знову таки, хтось говорить про те, що це новий етап війни. Я спілкувалася з тими, хто знайомий з російською політикою і знайомий з цим кодлом. Вони кажуть про те, що, ну, напевно, це більше погана новина для України, тому що він зараз займеться аналітикою, він зараз порахує все і знайде нецільове використання грошей, і ці гроші будуть перенаправлені на війну в Україні. Ви як до того ставитеся? Для вас то щось змінює? Для нас це нічого не змінює взагалі, бо ідеолог, керманич головної війни проти України – це керівник Генштабу генерал Герасимов. Він як був, так і залишився, ніхто його не турбує. І саме Генштаб керує бойовими діями, не міністр оборони. Так само і у нас Рустем Умеров займається з постачанням необхідного до Збройних сил. Керує Генштаб та Главком. Так і у них. Тобто військові дії не змінюються. Те, що вони будуть краще забезпечені, ну я теж чув такі оцінки, але мені здається, на Росії настільки корумпована гнила система, що зміна окремих кадрів не вплине принципово ні на що. Нам треба давити зі свого боку. Захід має давити санкціями, ми маємо вимагати, посилювати ці санкції. На фронті ми маємо воювати, маємо отримувати більше зброї, більше БК, про що ми казали. І насправді те, про що ми не казали, але сказати треба, нам потрібне підкріплення теж, щоб хлопці мали можливість відпочивати, щоб всі ми, і ті, хто прийде зараз, і ті, хто воює 2 роки, щоб частіше їздили додому, трохи відпочивали. Для всього цього потрібні люди, бо люди втомлюються. І, по-друге, найгарніші позиції, які ми вибудовуємо тут, які ми вибудовуємо на другій лінії, на третій за своєю спиною, гарні позиції, справні, але самі по собі найгарніші позиції себе не втримають. Там потрібні люди, хоч трохи. Але хтось має бути на позиціях. Це дуже важливо. Тому люди нам теж потрібні. І тому я чув неофіційно, що західні партнери ставлять таке питання. Ви вимагаєте зброю, зброю, якомога більше зброї, ми вам дамо. А вас є ким воювати? Бо ми дивимося відео з України, а тут якийсь саботаж повний мобілізації, ніхто не йде. Я сам не дуже сприймаю мобілізацію, не дуже її підтримую. Я розумію, що це необхідно. І закон був необхідний. Але більше я б хотіло бачити біля себе не мобілізованих, а добровольців, контрактників, таких як ми, так як починався наш підрозділ. Тому мені здається, більш на це треба звернути увагу, на добровольців, на контрактників, на рекрутинг напряму в бригади. Щоб я мог приїхати, наприклад, до себе додому в Бучу і сказати: хлопці, хто хоче воювати у 41-й бригаді, ось такий список посад є на сайті. Ось телефон, гаряча лінія бригади, телефонуйте, домовляйтеся, проходьте ВЛК, і ви не підете кудись. І тилу я вам не обіцяю. Ви підете у бойову бригаду, де, про яку ви знаєте з мого телеграма там щодня, що в нас відбувається. Що трапилось, що гарного, що поганого. Тобто не кота в мішку придбати, а піти сам знаєш куди. Да, про кота сказали, ось тут вам передає вітання дитина оця, яка з'їла вчора весь сир наш. Да? Було таке. То, певно, я сказав, через несмачні консерви мишей передали, мабуть. Так, да, вона сказала, я з'їм сир, миші підуть самі. Дуже хитро. Не поважаюся. То тут нічого не виходить. Це теж, знаєте, маневри. Тут треба розуміти, якщо сира не буде, то чого миші сюди будуть ходити? Правильно. Все тактично, правильно організовано. Вона так сказала, так? Так і казала мені.
Пане Кирило, тут ще кажуть, нібито Суровікіна відкликають із заслання. І от говорять якраз про Герасимова, що нібито стілець під ним теж почав хитатися. Ви, знову ж таки, вірите, що можлива чергова ротація там? Можливо, все. Справа не в тому, вірю я чи ні. Я не дуже володію зараз такими політичними процесами на Росії. Мені здається, після чергового переназначення Путіна, яке вони називають виборами, він там трохи змінив систему, трохи хтось втратив позиції, той же Сечин з Роснафтою, і Роснефть, як вони кажуть, вже немає жодної людини своєї у уряді. Хтось посилив позиції, але так виконана вся система, що всі тримають один одного під прицілом, і доля кожного можновладця в Росії, кожного олігарха залежить виключно від доброї волі царя. Ось така система. Тому щось буде змінюватись, навряд чи Герасимов, але когось на когось змінять, повернуть Суровікіна чи ні, війна не припиниться. Лізти вони будуть так само, як і лізли. І я тут стріляю, в мене стріляє не Герасимов, не Шойгу і не цей новий міністр. Тобто для нас мало що зміниться. Нам своє робити, тримати оборону і чекати, коли будуть сили для контрнаступу. Все просто. Ви сказали, бачите, про те, що сир весь з'їдений. Я думаю, що навряд чи сир ми будемо просити в наших західних партнерів, щоб надіслали чергову партію. А от що стосується дійсно того, чого не вистачає. Сказали ви про те, що ротація необхідна, про те, що непогано було би мати собі додаткових побратимів і разом воно якось легшіше буде бити ворога. А що стосується того таке озброєння і, можливо, якихось заборон, тому що от президент, коли був на Харківщині, знову таки сказав, та що, я так розумію, через те, що ми не могли бити по території Росії і не могли завчасно зреагувати на їх збори біля наших кордонів, ми маємо ситуацію з Вовчанськом. А є у нас такі обмеження, які там вам забороняють щось? Ну, ви забагато від солдата хочете почути. Це може сказати хтось з Генштабу, з розвідки, це чи президент, чи хтось з його оточення. Ну, можливо, у вас є, знаю, знаєте, але якийсь вид зброї, який вам доставили, сказали, не чіпайте це на Новий рік. Ні, такого нема, але в мене така зброя, яку ми використовуємо постійно. Ми ж більше по землі працюємо, тобто в мене стрілецька зброя. Але те, що правда, що, мабуть, така заборона чи умова така була, ми вам постачаємо зброю, але по території Росії ракети не летять. Я чому таке, ну, допускаю, що таке могло бути, бо насправді перед наступом війську дуже вразливо. Ось вони на колесах, ось паливо в паливоперевезниках, ось танки, ось БТРи, ось групи, ось логістика, ось шпиталь, ось все зібрано, тільки вирушати вперед, перший ешелон, другий, третій, і зараз вони сконцентровані, вони беззахисні, вони не під землею, не розкидані по лісу, вони якось концентруються. Саме зараз вони дуже вразливі, і по ним зараз нанести ракетного удару, все, ніякого наступу не буде. Це найтака важка мить перед наступом, перед контрнаступом, коли ви концентруєтесь, а ще не пішли в наступ. І якщо б така була можливість, мабуть, ми б її не пропустили, було б завдано удару дуже потужного. Якщо його не було, мабуть, така умова від наших партнерів було. Тобто, ми нагадує ринг, де наш противник взагалі правил бокса не визнає ніяких. Б'є ногами, хапає залізну трубу, а нам кажуть так, по ліцу не бити. Ну, ладно, бити, але тільки лівою. І бити тільки, коли він зайде на твою сторону рингу. Ну, тобто, дуже нерівні умови виходять. А ще, знову таки, знаєте, з тих диваних експертів або ж з телеграм-каналів, те, що періодично десь вигулькує, це те, що там погано були підготовлені або оборонні рубежі, або не було окопів там гарно викопаних, або та лінія, ну так звана, ми вже її звикли називати оборонна лінія Суровікіна з цими металевими або ж з зубами дракона, та і знову ж таки чула думку про те, що не були використані, бо не можна використовувати протипіхотні міни. Хочу почути вашу думку як військового. Щодо протипіхотних мін, давно була підписана така міжнародна угода про заборону цих мін як дуже антигуманних. Насправді від них травми і поранення дуже важкі, дуже страшні. Це, мабуть, було правильно. Україна підписала, на жаль, Росія не підписала. І США, до речі, теж не підписали, використовуючи, можуть.
Протитанкові міни теж дуже важливі. Тут дуже непогано хлопці впорались з мінами, які скидають. Тобто ворог зачистив собі проход, приготувався, ось він чистий, все є, пробито, все простріляно, пройдено. За 2 години вирушають, а там вже міни, які поскидували з дронів. Це дуже гарно працює. Щось ми виробляємо вручну, може не дуже. Це законно з точки зору міжнародних домовленостей, але працює. По-друге, мін не вистачає теж. Їх теж не буває багато. У нас стільки складів, мені здається, згоріло за останні 10 років по незрозумілим причинам, що мін теж не вистачає. Що стосується підготовки укріплень, я насправді не знаю, як там їх готували чи ні, хто готував, з якою якістю. Я вважаю, що буде розслідування і буде зроблено висновки. Наприклад, командувача ОТУ Харків змінили відразу. Бо це, мабуть, його прокол. Що там буде, не знаю. Насправді, на нулі ти дуже не побудуєш під обстрілами. Тобто, якщо в людину можуть, не будуть витрачати щось важке, максимум зброс з дрона або FPV-шка, то по машині, по джипу вже накидують добряче. Я це по собі знаю. Якщо поїхати ваговозом якимось, на Зілу я, наприклад, поїду, то це поїздка в один кінець. На вантажівку вони використають все, витрілять, щоб її знищити. А уявіть, вивезти на першу лінію, на першу лінію вивезти будівельну техніку і почати щось будувати укріп. Ну, це 5 хвилин, їх не буде, ні людей, ні техніки. Тобто це трохи важко. Тому я не кричу зрада і не кричу це і ПСО вороже. Ну, почекаємо, що там буде, бо це треба бачити, це треба знати. Хтось каже, що там було все зроблено, що можливо, хтось каже, що все не було зроблено. Я не можу судити, я там не бачу. Пане Кирило, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення, за ваші коментарі. Дуже рада була вас бачити в чергове. Навзаєм. І черговий раз передаю хлопцям великі вітання від нас. Зараз передам. Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, був з нами на зв'язку цієї години. Ну що, традиційно, наостанок кажу вам слава Україні. Слава українським нашим героям. Смерть тим клятим ворогам. І тут міг би Роман додати всім, але скажу це я всім. Бережіть себе і побачимося з вами. Па-па.